Подільська панорама до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас. І зараз анонс першої частини програми. Порятунок від морозу. У Хмельницькому встановили ще один мобільний пункт обігріву. Серед містя без реклами. В обласному центрі планують демонтувати 20 бігбордів. І ще один мобільний пункт обігріву розгорнули у Хмельницькому біля міського центру соціальної підтримки та адаптації. Від учорашнього вечора туди звернулося 45 людей. Порятунок від морозу шукають переважно ті, кому більше нікуди піти. І більшість не має даху над головою, роботи і грошей, каже директор центру Дмитро Старцун. Нині заклад на Житецького, 22, в обласному центрі переповнений. Тут мешкають 40 людей. Як виживають у ці морози ті, хто опинився на вулиці? Дізнавалася Ірина Аріон. За вікном 14 градусів морозу. У пункті обігріву, котре розгорнули вчора ввечері, на території Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації тепло. Є гарячий чай і бутерброди. 63-річний хмельничанин Віктор Савчук розповідати про свою долю на камеру соромиться. Чоловік каже, коли почалося зниження температури, обморозив ноги. Рідні від нього відвернулися. Що не доїли, я доїдав. Що не допили, я допивав. Мене побили, пенсію забрали. Бо боргів наробили. Ні, зараз соціальна служба захисту населення візьмуть мене, значить, я буду тут жити вже. Одночасно перебувати в пункті обігріву можуть шестеро людей. Від учора прийшли погрітися 45 безпритульних, каже директор центру Дмитро Старцун. Пункт забезпечений першо необхідними медичними препаратами, харчуванням, гарячий чай, і після цього, коли люди сюди звертаються, обігріваються, ми їх приймаємо вже до себе в центр. Може звернутися, обігрітися при потребі, прийняти душ в центрі після медичного огляду і поселитися. Тимчасово може проживати. Нині у центрі на Житецького, 22, котрий розрахований на 36 осіб, мешкають 40. Це переважно колишні засуджені, наркомани, безпритульні. Як розповів працівник центру Олег Корчинський, перебувати у державному закладі можна півроку. Документи всі відновлюємо, щоб вони могли влаштуватися на роботу, піти щось заробити собі. Якщо от за 6 місяців ця людина не стає на ноги, не знаходить роботу, не шукала роботи, не старалася, а просто пройшли ці 6 місяців марно. Просто він збирає свої речі і на вихід. Втім, до весни нікого із тих, хто не має даху над головою, виганяти на вулицю не збираються, запевняють у центрі. Пункт обігріву працюватиме доти, доки на дворі не потеплішає. Ірина Аріон, Володимир Саприкін, новини Поділля, Центр. У 95 школах та 23 садочках області призупинили навчання через низьку температуру. Такі рішення прийняли адміністрації закладів, повідомила головний спеціаліст Департаменту освіти та науки облдержадміністрації Оксана Отрошка. Наразі не працюють 8 садочків у Меджибіській тергромаді та 15 у Старосинявській. У деяких школах області через морози призупинено навчання лише у початкових класах. Є й такі, де на уроки не ходитимуть усі учні, як от у навчальних закладах Городоцького району. Обмежувальні заходи діятимуть, допоки на вулиці не потепліє. Два десятки бігбордів збираються демонтувати серед міста Хмельницького. Робити це будуть поступово. За словами представниці управління архітектури та містобудування Валентини Кравченко, планують звільнити центр Хмельницького від рекламних конструкцій великих розмірів, що й передбачено проєктом рішення виконкому про порядок розміщення зовнішньої реклами. Нововведення не набрало чинності, але наразі деякі його положення викликали у громадських активістів та розповсюджувачів реклами невдоволення. Про що йдеться, знає Світлана Русіна. 20 бігбордів розміром 3 на 6 метрів збираються демонтувати у Хмельницькому, щоб розвантажити середмістя від великих рекламних конструкцій. Для зручності в управлінні архітектури місто розбили на 4 укрупнені економіко-планувальні зони, розповідає фахівець з реклами Валентина Кравченко. Порахували, у нас буде до 20 бігбордів по центральній частині міста. Ми їх плануємо перенести на інші мікрорайони, але це у співпраці з розповсюджувачами зовнішньої реклами, що вони дозволи не будуть припинені, договори не будуть розірвані. Ми будемо розповсюджувачам пропонувати інші місця.
Поступове звільнення Хмельницького середмістя від бігбордів передбачено проєктом рішення про порядок розміщення зовнішньої реклами. А от розповсюджувач реклами Володимир Падалко вважає, перед впровадженням нововведень варто розібратися із незаконно встановленими рекламними конструкціями. Їх кількість, на його думку, за останні 5 років у Хмельницькому значно збільшилася. Є, на жаль, підприємці, які працюють поза межами правового поля, і вони чудово себе почувають в нашому місті, вони існують, вони навіть, можливо, ми не відслідковуємо, нарощують об'єми своєї діяльності. Представниця громадського об'єднання «Жар» Альона Береза зазначає, управління архітектури, яке надає дозволи на розміщення рекламних конструкцій, наразі не має реєстру, а це, на її думку, дає простір для керування рекламною цариною у ручному режимі. Хотілося б реально бачити, які місця в нас є реально відведені для розміщення реклами, хто має дозвіл так на розміщення саме в цих місцях, що там розміщується, от які періоди. Тому от якщо не буде цього порядку в реєстрі відображено, то з ним і не те, що управління ми не можемо розібратися, управління не може розібратися. Проєкт рішення виконкому про порядок розміщення зовнішньої реклами нині на стадії публічних консультацій, зазначають у міській раді, після чого документ має бути затверджений депутатами міськради. Світлана Русіна, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Затримали чоловіка, який намагався підкупити начальника слідчого відділу Летичівської поліції. За 29 тисяч гривень він просив правоохоронця вплинути на хід досудового розслідування, щоб його рідну сестру не посадили за грати. Цю версію слідства повідомив заступник керівника Хмельницької місцевої прокуратури Олександр Терлецький. Жінку, за яку начебто вступалися, підозрюють у крадіжці та грабежі. Її взяли під варту та згодом підозрювана вийшла під заставу. Аби вона не опинилася у в'язниці, нинішній затриманий і пропонував гроші правоохоронцю. Особу затримали в службовому кабінеті начальника слідчого відділу. В момент передачі кошти були вилучені. Пропонував 29 тисяч гривень. Наразі, скажімо так, опрацьовується матеріал, вирішується питання про повідомлення про підозру і обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Якщо правоохоронці у суді доведуть факт надання неправомірної вигоди службовій особі, яка займає відповідальне становище, чоловікові загрожує від 4 до 8 років в'язниці. Майже 100 учнів шкіл із Яславського району взяли участь у конкурсі, присвяченому 100-річчю українського тризуба. Переможці визначали у кількох номінаціях, як от малюнок, різьблення по дереву, аплікація, колаж, плакат, графіка, розпис по склу. Усі роботи можна переглянути на виставці, що діє у холі із Яславського районного будинку творчості дітей та юнацтва «Веселка». Виставку робіт 13-річної хмельничанки Аріни Чабан «Жити мистецтвом» презентували сьогодні в обласному художньому музеї. Присвятили експозицію до Міжнародного дня боротьби з рідкісними захворюваннями. Сама Аріна страждає на спінальну м'язову атрофію. Хвороба обмежила її фізичні можливості, але дала поштовх до творчості. На виставці побувала і наша Наталія Захарчук. Любов до малювання і прищепила вчителька початкових класів. А потім батьки помітили, що коли Аріні було особливо важко, вона просила принести аркуш паперу та олівці. Могла настільки заглибитися у процес, що часом навіть не чула, коли до неї зверталися. На самій виставці маленької художниці не було. Залишили її вдома з бабусею, але вона настільки переживала, її хвилювання передалося і мені. Раніше не замічала за нею, а вона переживає реакцію, от яка реакція буде в оточуючих, хто буде дивитися, хто що скаже і хто як оцінить її роботу. Провести таку виставку в обласному художньому музеї запропонувала Аріні та її батькам лікар-психіатр Наталя Підкалюк. Вона вважає, що привертати увагу до дітей з рідкісними захворюваннями треба постійно. Важливо, щоб вони не відчували себе ізольованими від суспільного життя. Адже коло їхнього спілкування і так вкрай обмежене. Дитині легше розслабитися, коли вона малює. Тобто не завжди діти можуть по-дорослому розуміти якісь проблеми, переживаючи їх по-своєму. Тобто папір і фарби допомагають залишити частину цих переживань зовні. На цій виставці лише частина арінчених робіт. За словами мами, вибирала найкращі. Раніше Аріна малювала на більших аркушах, потім перейшла на формат А4. Зараз роботи у неї стали ще менші. Через слабкість м'язів їй важко відривати руку від поверхні. Цю роботу вона кілька років тому малювала пастеллю. Зараз Аріна все більше малює фарбами, бо мазки пензликом вимагають від неї менших зусиль. Це в нас робота, це соняшники, це вночі.
це не дуже вночі воно вийшло, але як вона говорила, що це як ніч. Не знаю, чому там хмарка, ну це теж така задумка в неї. На відео, яке записала спеціально для першої виставки Аріни, дівчинка каже, що для того, аби малювати, не обов'язково бути професійним художником, тому що малювання, на її переконання, передусім поклик душі. Наталя Захарчук, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Ви дивитеся Подільську панораму і далі анонс її другої частини. Від теорії до практики майбутніх абітурієнтів запрошують на безкоштовний тренінг з української мови. Історичний батл або як старшокласники Хмельницького у грі об'єднували українські землі. Закупівлю трансформаторів на суму більше 3 мільйонів гривень, яку здійснила одне з місцевих публічних акціонерних товариств, визнали незаконною в господарському суді Хмельниччини. Там задовольнили позов прокуратури області щодо порушення процедури публічних закупівель. За словами прокурора Василя Приступи, діяльність підприємства-постачальника у 2015 році вже визнавали антиконкурентною. Додає, воно згідно із законом не мало права брати участь у процедурі закупівель протягом 3 років після зафіксованого порушення. Прокуратура Хмельницької області звернена з позовом до суду щодо визнання недійсним рішення тендерного комітету і визнання недійсним укладеного на його підставі договору. Рішенням суду, господарського суду Хмельницької області, значні позовні вимоги визнано обґрунтованими. У суботу, 3 березня, майбутніх абітурієнтів краю запрошують безкоштовно потренуватися складати ЗНО з української мови та літератури. Їх навчатимуть, як писати власне висловлювання. Тренінг розпочнеться о 10 ранку у 4 корпусі Хмельницького національного університету. З майбутніми абітурієнтами працюватимуть спеціалісти кафедри української мови Хмельницького національного університету та методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Наталя Білоус. Після заняття учасники зможуть випробувати отримані знання на практиці. Взяти участь у тренінгу мають можливість всі бажаючі, запевняє методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За підсумками проведених всіх ЗНО, ми бачимо щороку, що величезна кількість дітей не вміє писати власне висловлювання. Тому вперше за всю історію існування Вінницького регіонального центру на території Хмельниччини проводиться тренінг по написанню власного висловлювання. Все це дійство буде відбуватися 3 березня, початок о 10 годині ранку. Ніяких обмежень немає, ніяких документів цей захід не потребує. Температура повітря нижче 5 градусів морозу небезпечна для безпритульних тварин, каже ветеринар Кирило Чумаков, бо їм загрожує переохолодження. Зараз в обласному центрі нараховують 7,5 тисяч бездомних собак. Про це повідомили в комунальному підприємстві «Спецкомунтранс». Як вони зимують і хто про них піклується під час морозів, розкаже Вікторія Паламар. Двір на вулиці Старокостянтинівське шосе у Хмельницькому. У підвалах цього будинку, розповідає двірник Іван Семенович, живуть кілька безпритульних котів. Мешканці багатоповерхівки на зиму самі облаштували їм оселю. Тут котів 2 і 6-4 мали, 6 штук. Поблизу цього будинку живе і зграя бездомних собак. Пані Світлана каже, її сусіди щодня підгодовують тварин. У нас тут сусідка здесь живе на третьому теж, так вона вон там от за домом бездомних собак всіх кормить. Василь Фурман живе у цьому ж районі. Поблизу його будинку, розповідає, безпритульних тварин немає. Тож чоловік несе їжу безхатькам у сусідній двір. У нас вдома лишаються відходи, там хліб, таке. Якщо я йду на роботу, я беру пакет. От, якщо бачу котика, десь собачка, їм ставлю їсти. Бездомні коти і собаки, які живуть у містах, важко переносять морози, переконує зоозахисник Катерина Голубнича. Тварини не можуть самотужки роздобути їжу і зігрітися. Катерина запевняє, щодня годує не лише собак і котів, а й птахів. Із собою носить пакет із насінням. Вони розучилися і добувати собі пішу, і согріватися, тому наша задача – допомагати їм в цьому, звісно. Тобто птичок треба підкармлювати, тому що до 70% синічок гибнет від голоду, к сожалению. Тобто, якщо у животного є їда, укриття, воно не замерзне. Нинішні морози можуть нашкодити і безпритульним, і свійським тваринам, вважає ветеринар Кирило Чумаков. Якщо на дворі нижче 5 градусів морозу, звірам загрожує гіпотермія, а це призводить до хвороб нирок, сечостатевої системи і обмороження кінцівок. Є летальні випадки. От нам привозили недавно тварину з відмороженими вушними раковинами, прийшлося ампутувати ці, обрізати вуха, обрізати хвости. Якщо є на вулиці мінус 5 градусів, це вже є ризик
для певних тварин. Поки що у Хмельницькому не було випадків, щоб бездомні тварини загинули від холоду. Про це заявили в комунальному підприємстві «Спецкомунтранс». Всього в обласному центрі проживають 7,5 тисяч безпритульних собак. Котів комунальники не рахували. Вікторія Паламар, Володимир Паламар. Новини Поділля. Центр. У бібліохабі Центральної книгозбірні Хмельницького відбувся історичний батл «Об'єднай Україну». Три команди старшокласників грали у настільну забаву з назвою «100 років боротьби». Її створили фахівці Інституту національної пам'яті і презентували наприкінці минулого року. Метою гри ставили символічно об'єднати в одну державу історичні українські землі. Як усе було, бачила Ольга Нісміянова. В інтелектуальну історичну розвагу, присвячену подіям сторічної давнини, грали старшокласники Хмельницького. У головній книгозбірні міста відбувся батл «Об'єднай Україну». В ігровому герці зійшлися три команди – десятикласників НВО номер 5, учнів політехнічного коледжу та місцевих пластунів. Злата Жилавська – майбутня програмістка. Дівчинка переконана – вивчати історію через гру набагато цікавіше, аніж з підручників. Краще вивчається історія, вона більше запам'ятовується і… Це взагалі дуже чудовий досвід, особливо для тих, хто збирається здавати ЗНО. Я вважаю, що краще грати в такі ігри. Книжкам також треба приділяти певну увагу, але ігри такі теж не потрібно оминати стороною. Гру до Хмельницького привезла директорка книгозбірні Тамара Козицька. Розповідає, за ігрове поле слугує оглядова карта українських земель Степана Рудницького. Карта поділена на 6 регіонів – Київщину, Лівобережжя, Волинь, Галичину, Поділля, Південь і Схід. А побудована гра за стандартною схемою. Є 88 клітинок ходів, по яких рухаються гравці і вирішують різні завдання. Для кожного запитання пропонується три варіанти відповіді. І вона не для того, щоб там здав, не здав. Якщо ти не впевнений, ти можеш подивитися спеціальна література додаткова до цієї гри, що можна почитати, яка правильна відповідь. Тобто вона граючись, ти навчаєшся. Викладач історії Ольга Лункіна, яка має 30-річний педагогічний стаж, відзначає, сьогоднішні діти більш відкриті і не бояться висловлювати свої думки. Дуже багато з'явилося таких дітей, які дійсно цікавляться українською історією. На сьогоднішній день дуже багато міфів, які залишаються ще з радянських часів в українській історії. І саме головне, що в нас нема справжнього українського погляду на українську історію. Я думаю, що такі заходи, вони якраз допомагають молоді, допомагають учням якраз зрозуміти саме українську історію. Історичний батл в бібліотеці відбувся вперше, але не востаннє, обіцяє Тамара Козицька. Кому цікаво, звертайтеся. В місті Хмельницькому вона є поки що тільки у бібліотеках, тому ми з задоволенням будемо грати разом з вами. Тим часом кілька годин баталії у книгозбірні завершилися перемогою команди політехніків. Саме вони об'єднали у грі найбільше українських земель. Ольга Нісмянова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр. На цьому ми завершимо інформаційний випуск. Дякуємо вам за увагу.